От зараз що Збройним силам потрібно, в якій кількості? Поговоримо з нашим наступним гостем Володимиром Мамеляном, капітаном 104-ї бригади Збройних сил України, ну і політиком. Вітаю вас, пане Володимире. Добрий вечір. В Україні сьогодні, от я говорив про це щойно, велика кілька європейських лідерів говорять правильні слова, клянуться в підтримці. І росіяни докладають чимало зусиль для того, аби перешкодити постачанню зброї в Україну. Але, на ваш погляд, зараз це такий період певної невизначеності політичної, не знаю. Чи все ж таки Європа намагається бути кожен сам за себе? Чи все ж таки нас не залишать і не залишають без допомоги і підтримки? Європа прокидається. Так само прокидаються Сполучені Штати, яких не втомлюється будити Байден. Ми просто повинні не забувати уроки минулого. Згадайте Другу світову війну. Від запуску виробництва в 1939 році до повномасштабного надходження новітніх озброєнь на фронт в 42-му році пройшло майже 4 роки. Зараз це все йде пришвидшеними темпами. Нам, щоб перемогти, а не просто стримувати ворога, потрібна зброя, зброя і ще раз зброя. Зброя, як і західна, яку вони можуть нам постачати різними партіями. Але насамперед зброя українського виробництва базована на західних технологіях. Це єдиний вихід з цієї ситуації, якщо ми не хочемо заморожувати конфлікти, якщо ми не хочемо припиняти війни на якийсь незрозумілий період часу, для того, щоб Росія скористалася паузою і знову Ви зараз безпосередньо всередині армії. Як ви бачите, наскільки вона змінилася? Ну, армія насправді стала набагато сильнішою. Попри те, що дуже важко будь-якій нормальній людині важко вбивати і жертвувати власним життям. Але, тим не менше, армія тримається. Армія стала набагато краще озброєнішою. Бо, знаєте, мені часто нагадують, от там армія в 2014 році, в 2019 році, в 2024 році, ми отримали дуже багато західної зброї, про яку могли тільки мріяти. І насправді, якби ми розвивалися звичайно нормальним мирним шляхом, не факт, що ми би її отримали. Але зараз ми її маємо, ми нею знищуємо ворога і знищуємо ворога успішно. Так, можливо, це не так швидко і не так легко, як би нам усім хотілося. Але попри те, результати є. Росія не здобула Київ, Росія не здобула Україну. Вона досі товчеться на сході нашої держави, і якщо подивитися на їхні втрати, вони колосальні. Чи ці втрати їх спинять? Точно їх не спинять, бо вони будуть йти до останнього варвара, бо це їхній стиль життя і єдиний спосіб виживання. Тим не менше, завдяки західній зброї, завдяки тій зброї, яку зможемо виробити ми, це вже завдання насамперед політиків і урядовців забезпечити це виробництво, ми повинні і зможемо перемогти. Ну, ми сьогодні спілкувалися з Валентином Бадраком, військовим експертом. Я знаю, що ви знаєте Валентина дуже добре, він слів на вітер не кидає. І Валентин сказав, що зараз фактично за останні півтора роки ми просто неймовірними темпами рухаємося в плані виробництва зброї. Це і безпілотні системи, і новітні ракетні системи. Одним словом, нам є чим здивувати. Але це мова про техніку. А якщо мова про людей, ми розуміємо, що українська армія стирається. Ми бойові офіцери, третя штурмова, Азов, кажуть відкритим текстом, нас стає менше, як дедалі менше. Ми втомилися, нас фізично просто вбивають, ранять, ми виходимо з ладу. І от Міністерство оборони, Генеральний штаб кажуть, що зараз проводять якусь ревізію. Що, мовляв, є велика частина підрозділів, які два роки не були на війні, війни не бачили. Тобто є якісь внутрішні, очевидно, резерви для того, щоб змінити? Чи це нам просто зараз подають як підгулку до того часу, поки оцей от законопроект про мобілізацію не приймуть зрештою? Ну, коротко собі дозволю по зброї українського виробництва. Так, є певний прогрес, особливо на морі. Ми бачимо, як своїми силами ми змогли загнати російський флот в бухти, і він навіть не осмілюється звідти вилазити. Але в усіх інших напрямках найкращий доказ того, що заяви урядові відповідають дійсності, це наявність цієї зброї напередку у бійців. Це що денні бомбардування російських місць виробництва військової техніки і концентрації їх збройних сил по всій території Російської Федерації. Якщо ми будемо бачити 20-30-40 дронів, які по всій території Росії наносять нищівні удари, так, ми налагодили виробництво. Допоки цього немає, і це епізодичні випадки чи раз на тиждень, давайте ми будемо скромніші в своїх публічних заявах. Щодо інших підходів.
Без людей війну не виграти. Але завжди є питання ціни і кожної конкретної людини, яку ми посилаємо на смерть. В першу чергу, для того, щоб нам поповнити ряди Збройних сил України, нам треба чітко пояснити суспільству, скільки він буде служити, скільки він буде заробляти, і дати гарантії, що він відправляється на фронт добре навчений і добре оснащений. Бо зброя – це не лише ракети, там Томагавки чи F-16, там, чи будь-які інші речі. Це навіть спорядження звичайного піхотинця, яке має бути зручне, витривале, і він має можливість замінити все від засобів особистого захисту до банального одягу чи взуття в будь-якої секунди, вони є знищені. Оце турбота про людей в армії, і тоді вона матиме місце. Щодо ревізії, аудитів, скажімо так, я вважаю, що добре, коли аудити проводяться. Важливо, щоб вони були логічними і мали сенс. Бо коли автомат бере в руки комбат, комбриг чи головнокомандувач, це означає єдине, що програно вже все. І важливо зрозуміти, які люди виконують які функції і наскільки ці функції виконуються правильно. От після цього можна робити якісь певні висновки. Новому головнокомандуючому дуже непросто, бо він фактично прийняв військо в розпал чергової атаки кремлівських сил, і він має одночасно виконувати і політичні завдання, і військові. Тому ми повинні просто побажати йому успіху, бо його успіх – це наш спільний успіх. Звісно, ми, командувачу Сирському, бажаємо лише успіху, і не тільки йому, всім нашим бійцям і офіцерам, які знаходяться на передовій, тому що їхній успіх – це успіх нас, нашої країни. Але зрештою, якщо ми говоримо про закон про мобілізацію, якщо цей закон такий важливий, а парламент так працює по кілька днів на місяць повноцінно і якісно, тоді це питання пріоритетів. Я вважаю, що це питання великої брехні. Тому що наявним інструментарієм при формуванні чіткої державної політики і поясненню людям те, що я назвав декілька хвилин тому назад, можна було легко досягти бажаного результату, і лави ЗСУ поповнилися би сотнями тисяч нових бійців. Цього не було зроблено. Суспільство зумисне вкладає якусь історію, що новий закон все вирішить. Вибачте, новий закон нічого не вирішить. Ми вже йшли експериментами нових облич, нових там якихось ідей. Це все закінчилося катастрофою. Тому я би дуже радив просто політичному керівництву сконцентрувати свої зусилля на механізмах, які мають бути дійсно справедливими, дійсно прозорими. І кожна людина відчуватиме, що вона йде до війська, коли про неї максимально дбають. Вона йде до війська не до пенсії, чи до каліцтва, чи до смерті, а захищати свою батьківщину. І вона йде до війська максимально забезпеченою. От приблизно так забезпеченою, як депутати окремі собі покупляли будинки, маєтки, все інше. Це має бути витрачено на екіпіровку українських солдат. Єдність. Ми розуміємо, що це запорука нашого виживання сьогодні. Як от зараз ситуації буде? Нам закривати інколи очі на якісь події, там факти, які до нас доносяться, зловживання, таке інше, щоб, як кажуть, не розхитувати човен? Чи все ж таки і гуртуватися далі навколо Збройних сил, які є ядром зараз фактично держави і суспільства? Чи все ж таки закривати очі і от потерпіти на потім, щоб владі нагадати, ну от, мовляв, ви не виконували тих обіцянок, які давали, і продовжуєте частково не виконувати, от, зокрема, і в питаннях забезпечення там чи відповідальності перед ветеранами, таке інше? Тут має бути зважений підхід. Після століть окупації в українців, на жаль, виробилося таке, знаєте, важке сприйняття влади над ними, бо це переважно була чужоземна влада. Нам треба це стереотип переламати так само, як ми змогли переламати ментальність і всі об'єдналися навколо держави під час масштабного наступу росіян у 22-му році. Шкода, що не зробили цього в 14-му році, ну, але вже, бодай, в 22-му цього досягли. З іншого боку, у влади має бути максимальна відповідальність. Бо коли народ підтримує владу, красти, брехати, обдурювати, грати проти власної держави – це смертельний гріх.
І він має каратися відповідно. Тому я дуже сподіваюся, що ми всі візьмемося за розум. З одного боку, ми матимемо сили об'єднатися навколо нашого військового і політичного керівництва, а з іншого боку, військове керівництво продовжуватиме боротьбу з ворогом, а політичне керівництво буде більш відповідально ставатися до своїх обов'язків. Бо, власне, от з цим третім елементом нас поки що найбільш проблема. Якщо ми спостерігаємо зараз за цією внутрішньою турбулентністю в країні і розірваність прийняття того, що відбувається на сході, та що відбувається в тилу, це критично для нас чи ні? Ну, ви знаєте, це проблемно, насправді, точно. Я сподіваюся, не критично, але має бути єдине відчуття. Це відчуття формується в тому числі і засобів масової інформації. Ми бачимо, що телемарафон цю місію провалив. Значить, має бути інший інструмент, і цей інструмент має бути базований на принципах демократії, свободи слова і чіткої ідеології держави, щоб кожному було достеменно пояснено, що відбувається, і він не відчував розриву, як зараз це відчувається, коли по телевізору розповідають одне, а в реальності абсолютно інше. Має бути єдине сприйняття реальності, і тоді у нас все буде добре, і ми переможемо. Ще Володимире, спасибі вам за коментарі. Спасибі за можливість поспілкуватися. Володимир Милян був з нами, капітан 104-ї бригади Збройних сил України і український політик.